Емоції, ну, емоції непогані, так скажу, що це дебют, і для багатьох футболістів взагалі був дебют в прем'єр-лізі. Дехто дебютував в Закарпатті в загальному. І це непогано, але нам потрібно бути більш сміливими. Я так скажу, що ми вимагаємо тієї гри, де ти повинен бути якісним на м'ячі, і ти повинен бути сміливий в своїх рішеннях. Тому над цим ми будемо працювати, хочемо змінювати психологію гравців, щоб вони отримували задоволення від своїх сміливих дій. Як поле і погода загалом вплинули на гру, чи вплинули вони на малюнок гри, от, зокрема, вашої команди? Хотілося б сказати дякую футбольному клубу «Верес» за те, що якого стану газон, але бачили, що дуже багато скрузалися гравці, впадали. Це рясний дощ, а в загальному поле дуже витримало, дуже гарної якості. 100% вплинуло, дуже багато було браку у таких простих ситуаціях, коли ми втрачали м'яч за рахунок того, що за рахунок поля, стану поля, але в загальному, якщо так по грі сказати, то Верес намагався віддати нам територію, намагався чекати наших помилок, і все, що Верес створював, це було після переходів від оборони до атаки, то ми розуміли це, але ми не хотіли відмовлятися від своєї стратегії, свого бачення футболу, тому ми хотіли грати з позиції сили і намагалися це робити. Але ми, кажу знову ж таки, якщо грати в такий футбол, то ми повинні бути ще більш якісними на м'ячі. Тобто таких безглуздих трат ми не повинні робити. Колеги, ваші запитання? Давай, Павло, перше. Телеканал «Рівне-1». Сьогодні, відверто скажемо, мало що вийшло в атаці у вашої команди. Чи потрібно в цьому аспекті і надалі працювати? Відносно нещодавно, в цьому клубі, я так думаю, що ще шукаєте свою гру і намагаєтесь донести гравцям на свій малюнок гри. Ми свою гру не шукаємо. В плані, ми знаємо, що ми хочемо робити. Футболісти також знають, але нам потрібно працювати над цими моментами якраз за рахунок того, що декілька ситуацій було того, що ми не брали на себе ініціативу, ми не створювали тих передумов. Але вважаю, що перший тайм у нас було досить непогано, виходило те, що на чому ми працювали, але фіналізувати це там десь метра не вистачило, десь прийняли неправильне рішення там бити, віддавати передачу, але самі підходи робили непогані. Другий тайм, хлопці казали, що вони не хочуть ризикувати, бо опорна нога завжди їде, дуже слизько було. Тому зважали на це, але знову ж таки нам потрібно в цьому перебувати 100%, я з вами згоден. Павло? Вадим, перепрошую. Так, Вадим Мороз. Ви в другому таймі дуже багато замін зробили. Щось не подобалося в діях вашої команди, що вдалися до таких змін? Трошки не встигли зробити заміну Яну Костенко, то коли він вилучився. Але ми бачимо, як хлопці працюють під час тренування, і кажу, що це дуже таке гарне здивування для мене, що як футболісти вкладаються в кожне тренування. Тому знову ж таки потрібно давати час всім, і більш з того, що хотіло освіжити гру. Але випустили молодих гравців і дали відчути прем'єр-лігу, тому що бачимо, що у нас не дуже великий склад наш, і тому розуміємо, що десь через тур, через два ті гравці, які виходили на заміну, вони можуть бути основними вже гравцями. Тому так, десь дати відчути гру, десь освіжити гру і хлопцям дати стимул, щоб вони продовжували працювати. Дякую. Є ще запитання? Пане Микола. Ваш помічник Лавріненко рік тому очолював «Верес». Угу. Може, він вам щось перед грою розповідав про цю команду, допоміг чимось своїми, не знає цю команду? Та він допоможе завжди, навіть коли не знає команду. Він дуже досвідчена людина і досить розумна. І має завжди якісь дуже якісні поради, не тільки що стосується матчу, але дуже багато таких моментів, які він може зробити для мене корисним. Але стосовно «Вересу», так, він дуже гарно знає по персоналям гравців, і він розказував, хто що вміє, як вміє робити. І, в принципі,
більшості ці ситуації справдились, те, що він казав. Дякуємо, пане Володиславе. А ще одне питання. Так, давай. Кемкін не Лев Матчу. Чого? Я не зрозумів спочатку. Кемкін, якщо розподілити гру на дві частини нашого воротаря, то одна фаза була дуже добра, інша фаза дуже хромала. Тому ми ніколи не будемо хвалити футболіста за те, що він робить, умовно кажучи, оборонні дії гарні, або намагається виконати гарну передачу, в нього не вийшло, ми або бив поворотом, м'яч полетів там в кукурузу, за це ми не будемо хвалити. Тобто ми вимагаємо якості. Тобто футболіст, як і команда, повинна бути цілісною. І якщо десь щось просідає, то балансу цього не буде. Тому вважаю, що Леву Матчу, чесно кажучи, я б віддав би нашим фанатам. Це 100%. Такі дії з їхньої сторони, це викликають повагу. І те, що вони робили, тому і Саня непогано зіграв, і як і більшість гравців, всі викладалися і намагалися, якщо щось не виходило, вони намагалися домінувати, намагалися створювати тиск. І, чесно кажучи, якщо б я мав таку можливість, я би цю нагороду віддав би фанату. Команда розчарована? Тому я думаю, це якраз показник того, що сьогодні ми десь ближче буде перемоги. Я не скажу, що ми там створили занадто багато кількість моментів, але достатньо, щоб сьогодні виграти хоча б з мінімальним рахунком. Як поле і погода взагалі вплинули на малюнок гри, на гру нашої команди? Та, насправді чудово. Я не знаю, для мене така погода – це ідеально. Я розумію, для вболівальників не дуже комфортно, але для гравців це саме, мені здається, ідеальна футбольна погода, де можна продемонструвати і швидкий м'яч, і знову ж таки, ви бачите, скільки сьогодні було боротьби такої, на жаль, є і з нашої сторони також травми, не знаю, наскільки серйозні, але от Мішу Протасевича хотів би привітати, тому що це дебют для нього був сьогодні доволі вдалий, як на мене, але, на жаль, є проблема з колінним суглобом, не знаю, наскільки серйозно. А так, хороша погода. Я думаю, що і вболівальникам сьогоднішня гра мала би сподобатися. Розуміємо, що ще не ті швидкості, які би... Але це перший тур. Напевно, було б дивно, якби ми... Із запитанням про Протасевича ви мене випередили, тому, колеги, запитання ваші. Павло. Олег Миколайович, сьогодні ваша команда більше втратила, мабуть, чи здобула, ну так, якщо по емоціях. І відразу друге запитання, чи можна назвати, що нереалізована нагода від Ягості Кейри після скидки Степанюка – це ключовий момент поєдину? Ну, звичайно, ще раз повторюся, сьогодні ми втратили більше, чим здобули. А що стосується моментів, ну і в першому таймі такий самий подібний момент був і у Марльовича. Напевно, десь чуть-чуть може більше по діагоналі, але мені здається, що там також можна було забивати гол. Ну і ще деякі моменти були, я просто вже так, знаєте, вони в пам'яті вже відео подивився. Але в цілому команда сьогодні заслужила. Ну, маємо очко, ми, напевно, не будемо гнівити Бога. Сьогодні наша задача вже готуватись на Динамо. Ще запитання, Вадим. Вадим Ростов, канал ITV. По першому таймі склалося враження, що Верес переважає суперника. В другому таймі Карпати зробили чимало замін і ніби становище вирівнялося. Верес теж провів заміни. Чи задоволені ви тим, як гравці вийшли на футбольне поле і чи змогли вони додати? Насправді, я казав, це ми ще в процесі комплектації. І сподіваємося, що ми ще підсилимося, нам не вистачає трішечки ще конкуренції, якраз свіжості сьогодні, якби в нас була можливість зробити якісні заміни флангових нападаючих. Я думаю, що це б могло б вплинути якраз на фінальний рахунок гри останні 20-25 хвилин. На жаль, нас сьогодні поки що ми недокомплектовані з цих позиціях. Сподіваємося, що ми, поки є в нас ще можливість, до 1 вересня це зробимо. І тоді ми в атаці будемо виглядати і в заключні хвилини веселіше, агресивніше, тому що ми розуміємо, що Дахновський і Шарай зробили певну роботу, бігову навіть роботу, якщо так брати, то вже вони не були настільки гострі в кінцівці матчу.
Ще запитання? Це пан Микола. А чи виправдав ваші сподівання Степанюк? Чи став він тим лідером команди, на якого всі сподіваються? Я розумію, що всі хочемо бачити від Руслана якусь, не знаю, там очікування високі. Насправді, те, що він робить зараз в команді, заслуговує на повагу. Ми хотіли такого гравця, який на футбольному полі буде достатньо. І він в нас як капітан, один з капітанів команди. Він робить свою роботу в колективі, тому що ми формуємо новий колектив, омолоджуємо колектив. І насправді він дуже для нас важливий.